Зміни у природоохоронному законодавстві. Представникам бізнесу та держслужбовцям у Дніпрі пояснили, як тепер отримати дозвіл на будівництво чи реконструкцію підприємства. На питання учасників відповідав Сергій Вихрист, співавтор закону України про оцінку впливу на довкілля. Нагадаємо, 18 грудня 2017 року набув чинності закон, що ліквідує державну екологічну експертизу. Тепер замість її висновку підприємці мають отримати висновок з оцінки впливу на довкілля. Таку процедуру на стадії проєктування бізнесу можна пройти в облдержадміністрації, яка в результаті видає дозвільний документ. Попередньо треба подати заявку на сайті єдиного реєстру з ОВД. До травня 2018 року він працюватиме у тестовому режимі. Зараз ви можете зайти в реєстр. Цей реєстр ви можете знайти, зайшовши на веб-сайт Мінприроди. Там верхній рядочок написано «Бізнесу». Клікаєте «Бізнесу», написано «Оцінка впливу на довкілля». Клікаєте і заходите на веб-сайт реєстру. Реєстрація на цей семінар була через мережу Facebook, через сторінку департаменту. Зареєстровано на сьогоднішній день більше 100 людей, які тут присутні. Хочу сказати, що ажіотаж був настільки сильний, що вже більше 50 людей є на наступний такий семінар, тому ми не будемо зупинятися на досягнутому. Коли наступний? Дату потім будемо визначати.